вот она реальность русского мира по-путински. Это маховый совок Брежневского разлива. Путин в космосе. До него не можно звернуться. Він на 5 днів може закритися з Кабаєвою. На 10 днів в астрал піти. Шиза зайшла і все. З політичної точки зрення. Это игра на публику. У карлика в мозгах уже повна каша, він готовий вже перти куди завгодно. Мало того, що він ідіот, він ще ідіот, так сказати, не полезний, а вредний. Буде повернення на початок бандитських 90-х, а не в Радянський Союз. І через 2 роки до них дійде, що Путін – це козьол. Шикарний стёб. Извините, я не, может быть, неправильно говорю в вашій програмі, да? Надо було покруче. Покруче. Хороший день на телеканалі «Бізнес». Да.